Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні – компанії Volt Auto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній, і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Електромікрокар Geely Panda Mini перетворився на квазі-позашляховик Geely Panda Rider. Всі відмінності від базової моделі зводяться лише до декору екстер'єру під оф-роуд. Rider має масивні бампери з імітацією буксирувальних вушок. Завдяки їм довжина авто збільшилася на 7 см, до 3 метрів та 13 см. Кузов також отримав накладки на боковинах, рейлінги на даху та навіть милу драбинку на лівому борту. У технічних характеристиках змін немає. Авто має електродвигун потужністю 30 кВт або 41 кінська сила та батарею ємністю 17 кВт-годин. У Geely планують розпочати продаж цієї модифікації панди вже в жовтні. Ціна – 53 900 юаней або 7410 доларів. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. У Китаї відбулася презентація нового джипа від BYD – Fanchenbao. Це другий новий бренд, який презентував лідер ринку електромобілів у Піднебесній. Ієрархії марок він розташувався між Denza, підлогу цього бренду виробляються кросовери та мінівени, та Yanhuan. Він якраз був першим автобрендом, який BYD презентувала цього року на початку січня. З лого Yanhuan будуть вироблятися тільки дуже дорогі позашляховики та суперкари. Марка Fanchenbao пропонує ринку плагін гібридні кросовери та позашляховики середнього цінового сегменту. Наприклад, перший презентований гібрид для офроуда Leopard 5 коштуватиме приблизно 400 тисяч юанів або 55 тисяч доларів. Ця модель побудована на новій платформі, яка відрізняється повздовжнім розташуванням DFZ. Її компанія BYD розробила спеціально для плагін гібридних позашляховиків нового покоління. Також для цієї платформи характерна незалежна підвіска всіх коліс. Але пневмобалонів немає і не буде, оскільки встановлені звичайні пружини. Ще з технічних особливостей – це гідравлічна система, що поєднує амортизатори та дозволяє регулювати дорожній просвіт. До речі, про двигуни. Їх у нього три. Один бензиновий DFZ об'ємом 1,5 літра і два електромотори потужністю 200 і 250 кВт, або 272 та 340 кінських сил відповідно. Загальна потужність Leopard 550 кВт або 680 кінських сил. Весь цей табун розжене електрифікований позашляховик до першої сотні за 4,8 секунди. Заявлена дальність ходу за рахунок енергії в батареї – 125 кілометрів. Якщо до цього додати енергетичний потенціал повного бака, то покупець отримує загальний пробіг 1200 кілометрів. До інших особливостей цього авто можна віднести французьку аудіосистему Divile. Подібна, як ви пам'ятаєте, також встановлюється на моделі Denza N7. У цій моделі маркетологи звертають увагу на 50-дюймовий сабвуфер. За словами представників Fanchenbao, найближчим часом модельний ряд буде розширено. Всього цього і наступного року на ринок вийде три моделі. Перша – Leopard 5, друга – Leopard 8, а третьою стане Leopard 3. Стартова ціна на перше серійне авто стартує з 400 тисяч юанів. Це близько 55 тисяч доларів. Сподіваємось, що це відео про електромобілі із Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.